На календарі вівторок, 9 жовтня. Інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні впродовж випуску ви дізнаєтесь. Служба в Збройних силах України. Представлення військового комісара у Хусті. Ситуація із грипом. Чого чекати в області в цьому сезоні? Провідна справа. Виноробство на Закарпатті. Через вибухи біля Ічні Збройні сили України втратили снаряди для важкої артилерії. Як повідомив журналіст Юрій Бутусов на своїй сторінці в Фейсбуці, це схоже на сценарій Калинівки. Стартовий двигун ракети, пожежа, вибух, розліт снарядів, описує Бутусов схему надзвичайної події. За його даними, зараз відомо, що підірвані сховища 120-міліметрових мінометних мін, дуже цінні витратні боєприпаси, 122 гаубичні снаряди, 125 танкові снаряди і 122-міліметрові реактори. Активні снаряди «Град». Інші види боєприпасів не постраждали. Додам, що сьогодні вночі поблизу СМТ «Дружба» пожежею охоплено близько 682 гектарів арсеналу Міністерства оборони, з яких 402 гектари – технічна територія. Рух залізничного і автомобільного транспорту призупинений. Евакуйовано близько 10 тисяч осіб. В Україні запустять пілотний проект для захисту цивільного населення під час збройного конфлікту в Донецькій та Луганській областях. Цей проект триватиме півроку. Його заплановано на 1 листопада 2018 року. Про це інформує прес-служба операції Об'єднаних сил. Як зазначається, протягом зазначеного періоду будуть опрацьовуватися необхідні правки з метою подальшого вдосконалення зазначеного механізму та його запровадження у Збройних силах України спільно з іншими військовими формуваннями та правоохоронними органами нашої країни. На Хущині представили нового військового комісара Хуського ОМВК. Ним став Василь Зубатов, який раніше займав аналогічну посаду у Виноградові. Представив нового Хуського воєнкома військовий комісар Закарпаття полковник Богдан Черемійський. Подробиці змін у відомстві розкаже Вікторія Василенець. На Хущині представили нового військового комісара Хуського ОМВК. Ним став Василь Зубатов, який раніше займав аналогічну посаду у Виноградові. Василь Сергійович до цього часу обіймав посаду військового комісара Виноградівського районного військового комісаріату. Фактично відновив роботу, тому що це була філія Іршавсько-Виноградівського об'єднаного районного військового комісаріату. Налагодив відповідним чином роботу на належному рівні, я це оцінюю як обласний військовий комісар, налагодив ті комунікаційні зв'язки. Також Богдан Черемійський зазначив, що це призначення свого роду підвищення. Хуський об'єднаний міський військовий комісаріат на розряд вищий від Виноградівського РВК, тож це наступна сходинка у військовій кар'єрі пана Зубатова. Це патріот не на словах, це патріот на ділі. Власне, Василь Зубатов гідно виконав усі 6 хвиль мобілізації, після поротації був направлений до проходження служби у Закарпатській області. Так і опинився у Виноградові, куди й перевіз власну родину. Наразі він приступив до виконання обов'язків військового комісара Хущини. Завдання номер один – це виконати задачу по призову на страхову військову службу, включитися як можна скоріше в роботу, знайти взаємодію з місцевими органами влади, силовими структурами. Представлення ж новопризначеного відбулося за участі голів Хуської РДА і районної ради, які у свою чергу привітали на теренах краю нового воєнкома і подякували за роботу колишньому. Більше 2 років ми разом працювали, трудилися на теренах Хущини. У досить нелегкий час довелося працювати. На превеликий жаль, відсоток патріотично налаштованих громадян, які йшли би свідомо виконувати свій військовий обов'язок, який прописаний у нас і на законодавчому рівні, і який, на моє переконання, має бути прописаний у кожного і на такому моральному рівні, і в серці, і у голові. Такий відсоток дуже суттєво знизився, і час від часу нам доводиться бачити доволі такі погані цифри у плані невиконання планів призову на строкову військову службу. Дійсно, десь періодично всім треба торкнутися цієї військової справи, а тим паче патріотичної і виховної справи. Я думаю, що Василь Сергійович людина досвідчена, допоможе нам у нашому Хуському районі налагодити як першу справу, так і другу, бо перше – це налагодити військово-патріотичну роботу, друге –
виконати ті завдання, які є покладені на Хуський район. Ну, чим зможемо, допоможемо. До слова, Олександра Адамова, який досі обіймав цю посаду у Хусті, також підвищила і він перейшов до Закарпатського ОВК. В Україні нарахували 1,5 мільйона недійсних паспортів. Всі вони можуть бути використані шахраями. З них 1,3 мільйона загублені, майже 90 тисяч вкрадені. 25 700 паспортів – це паспорти померлих, які не були здані в ДМС. У більшості випадків анульовані паспорти вилучає Державна міграційна служба. Однак іноді залишається невідомо, де саме і в чиїх руках документ. Якщо паспорт не був вилучений, його можуть використовувати шахраї. Завжди потрібно перевіряти паспорт, коли ви підписуєте договір між людьми. Наприклад, якщо мова йде про оренду нерухомості і позики. Якщо цього не зробити, ви можете натрапити на шахраїв, а ваш договір буде недійсним. Про боротьбу з незаконним обігом підакцизних товарів сьогодні говорили в Ужгороді. Податкова міліція звітувала про зроблену роботу на Закарпатті. Які товари знаходила та вилучала ДФС, розкаже моя колега Тетяна Легаза. Вже в цих марках ви можете побачити, що всі номери однакові, ідентичні. Вже це саме може вказувати на те, що марка підроблена. Ця пляшка ще не маркована ні етикетками, ні підробленими марками. Ось пляшка, яка вже повністю готова була до реалізації. Вилучена під час досудового розслідування. І такий алкоголь вилучали мало не у всіх районах Закарпаття. Всього за поточний рік податкова міліція викрила 2 підпільні цехи, де виготовляли сурогатний алкоголь. В загальному ж оперативники головного управління ДФС фіксують 21 факт виробництва та обігу підакцизних товарів на понад 30,5 мільйонів гривень. Із них левова частка, а це більше 27 мільйонів тютюну та ще 670 тисяч лікеро-горілчених виробів. Із 15 кримінальних проваджень за незаконне виготовлення та збут сурогату 13 у судах. Всі 13 проваджень за результатами розгляду, за кінцевим рішенням – це обвинувальні вироки або постанови про закриття кримінальних проваджень за нереабілітуючими підставами. Значить, що факт злочину був, він підтверджений, але в тих чи інших випадках, передбачених кримінальним процесуальним кодексом, особу можна звільнити від кримінальної відповідальності. Ще кілька обвинувальних актів стосуються організованої злочинності. Молодики в Ужгороді розповсюджували сурогатний алкоголь. За цим кримінальним провадженням три обвинувальний акт стосовно трьох осіб було скеровано до суду. І сьогодні в нас вже є обвинувальні вироки стосовно кожної з цих осіб. Кожна особа притягнута до кримінальної відповідальності. Після вилучення продукцію відправляють на експертизу, після чого вже суд вирішує щодо їхньої утилізації. За цей рік, кажуть, у ДФС недоброякісну сировину, з якої, власне, і виготовляють такий алкоголь, не виявили. Утім, таку продукцію не рекомендують споживати. Першим сигналом підробки може свідчити ціна товару, який часто розливають у жахливих умовах. Ще близько 11 орієнтувань щодо правопорушення у митній сфері направили до митних органів про експорт контрабанди через державний кордон. Дана інформація висвітлюється в орієнтуваннях та направляється на митницю. На підставі даних орієнтувань митниця приймається до уваги і спільно з працівниками оперативного підрозділу здійснює огляд вантажу. В разі, якщо дана інформація підтверджується, складається протокол про порушення митних правил. Також правоохоронці розслідують 5 справ за фактами розкрадання бюджетних коштів та їхньої легалізації. За 4 – щодо ухиляння від сплати податків. Ужгородець постане перед судом за зґвалтування та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Встановлено, що мешканець Перечинщини через неприязні відносини вдарив декілька разів по голові та обличчю дівчину, в якої винаймав житло. Від отриманих травм потерпіла втратила можливість бачити на одне око. В подальшому, зв'язавши Ужгородку, яка опиралася, молодик зґвалтував її, продовжуючи при цьому бити. Відповідно до висновку стаціонарної судово-психіатричної експертизи встановлено, що зловмисник в момент вчинення кримінальних правопорушень жодним психічним захворюванням чи розладом не страждав. За вчинення цих злочинів підозрюваному загрожує покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. У Стамбулі розпочалося засідання Синоду Константинопольського патріархату, на якому можуть затвердити тому щодо автокефалії Української православної церкви. Засідання Синоду триватиме з 9 по 11 жовтня. Воно проходитиме за зачиненими дверима, а його порядок денний офіційно не повідомляється.
Епідемічну ситуацію з грипу та перезахворювання області обговорювали медики обласної клінічної інфекційної лікарні. Фахівці кажуть, вірусні інфекції є особливо небезпечними для дітей, вагітних, осіб похилого віку та людей з порушенням імунітету. Коли прогнозують сезон захворювання і більше про ситуацію в матеріалі моїх колег. З 1 жовтня розпочався сезон захворювань ГРВІ. І тільки за минулий тиждень до медиків із симптомами звернулися понад 2000 пацієнтів. За весь минулий рік хворих нарахували понад 100 тисяч. З усього населення Закарпаття це 9%. Смертності від грипу у нас не фіксують, на відміну від решти регіонів України. Тому лікарі наполегливо просять краян не займатися самолікуванням та одразу йти до медиків. Той, хто захворів, має залишатися вдома, а той, хто здоровий і не хоче хворіти, має уникати хворих. І третій, але не менш важливий крок – це є звертання за медичною допомогою. Саме лікар призначить вам необхідне лікування і дасть необхідні рекомендації. Основними симптомами грипу є висока температура біля м'яза, головний біль та нудота. Вражаються серцеве м'ясо та легені, що небезпечно для нервової системи. Тому про своє здоров'я першочергово мають подбати люди, яких відносять до групи ризику. Хворі з хронічними захворюваннями – це цукровий діабет, хворі з бронхіальна астма, інші хронічні легені захворювання, а також захворювання серцево-судинної системи. До групи ризику треба віднести це, перш за все, дітей до 3 років. Вони найчастіше хворіють і найчастіше бувають смертні випадки у таких дітей, особливо у дітей до року. Сюди до групи ризику відносять вагітних і породіль. Щоб не захворіти на ГРВІ, лікарі рекомендують вести здоровий спосіб життя, дотримуватися гігієни та вакцинуватися. Наприкінці жовтня в аптеках з'являться 2 зразки вакцин. Перша з них – це вакцина «Ваксігрип» з французького виробництва. І вона є 4-компонентною. До її складу входять наступні актуальні штами вірусу грипу. Це 2 штами вірусу типу А – це є Мічиган і Сінгапур. І 2 штами вірусу грипу Б, Пхукет і Колорадо. Друга вакцина, яка буде дозволена до використання в Україні, це вакцина GC-Flu, це корейського виробництва. Вона є 3-компонентною. В принципі, її штамовий склад такий самий, як і вакцини Vaxigrip. І що найголовніше, медики не рекомендують приймати сумнівні рекламовані препарати. Такі як противірусні, інтерферони, особливо антибіотики. Небезпечними можуть виявитися і сиропи від кашлю, які часто замість потрібного ефекту викликають алергію. У селі Горунда Мукачівського району продовжується карантин через спалах кору в школі. Нагадаємо, у навчальному закладі діагноз захворювання підтвердили у 19 дітей. Одразу після виявлення школу закрили на карантин. За словами Вікторії Тимчик, у порівнянні з літнім сезоном, коли щотижня медики фіксували по сотні хворих, тепер таких значно менше. Утім, вони є. Поодинокі випадки фіксуючи не в кожному районі Закарпаття. А все тому, що більша частина хворих не мала щеплення. Вікова група 5-9 років. 27% всіх захворілих дітей. Це 693 випадки. Нещеплені 66% даної вікової групи. 10-14 років. 351 випадок. Із них нещеплених 46%. 15-17 років. 176 випадків. Нещеплених 48%. Дорослих нещеплені 67%. Медики вкотре нагадують, що вакцини є в наявності, тому рекомендують населенню не ігнорувати вакцинацію. В Україні можуть заборонити будувати швидкісні траси через населені пункти. У Мінрегіоні зазначили, що важливо запозичити позитивний європейський досвід у проєктуванні та будівництві доріг для підвищення їх безпеки і комфорту для людей. Наразі вивчають можливість заборонити прокладання нових швидкісних трас, доріг першої категорії із 4 і більше смугами руху через населені пункти шляхом зміни державних будівельних норм. Про це повідомив заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Леопард Схаладзе. У Берегівському районі триває капітальний ремонт автодороги районного значення Велика Бакта-Геча. Це дорога до одного з найбільш фестивальних сіл Берегівщини, де проводиться відомий міжнародний фестиваль різників, а також свято Леквару, зазначає Геннадій Москаль. Сюди з'їжджаються туристи з багатьох регіонів України та за кордону. Ось чому дорога серед пріоритетів. До речі, суцільний асфальт там не прокладали 15 років. Джерело фінансування робіт – дорожній фонд та районний бюджет, за кошти якого виготовили проектно-кошторисну документацію.
ДТП на підпитку. У селі Лази Тячівського району мотоцикл злетів із дороги у кювет. Тілесні ушкодження отримали 25-річний водій, місцевий житель, та його 27-річний пасажир. Обох потерпілих забрала швидка. У лікарні з'ясували, що обидва чоловіки перебували у стані алкогольного сп'яніння. Працівники поліції з'ясували, що мотоцикл не зареєстрований, а водій керував без водійського посвідчення. Наразі вирішується питання про притягнення винуватця автопригоди з потерпілими як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. На Закарпатті поліція розшукує неповнолітнього із селища Королево, про зникнення якого повідомила його мати. Жінка розповіла, що ще 6 жовтня близько 17 години хлопець пішов до сільської аптеки за ліками та не повернувся. Останній раз його бачили на дискотеці в Королеві того ж вечора. Прикмети зниклого: на зріст приблизно 155 сантиметрів, худорлявої статури, волосся русе, зачесане доверху, колір очей синій, має родимку на лівій щуці. Одягнений у темно-сині спортивні штани, сівки гірчичного кольору, куртка темна із малими ромбиками. Також додам, що поліція звертається до громадян з проханням про зникнення людей, а особливо неповнолітніх, повідомляти одразу після втрати із ними зв'язку. На Великоберезнянщині затримали двох турків-нелегалів. Намагалися вони дістатися Словаччини шляхом незаконного перетину кордону на ділянці відділення Княгиня Чопського загону. Наразі затриманих чоловіків доставили у пункт тимчасового тримання Чопського загону. Їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Рятувальники відшукали заблукалих у районі Говерли освітян. Всі восьмеро людей з Тернопільської області прибули власним транспортом у Рахівський район. Полюбувавшись гірськими краєвидами, під час спуску з гори вони збилися з маршруту, втратили орієнтир і заблукали. Близько 2 години ночі 8 жовтня рятувальники дісталися до найвищої вершини Карпат і почали пошуки. За допомогою сигнальних ракет та наявності зв'язку з туристами їм вдалося визначити їхнє місце перебування. На щастя, жоден із відпочивальників медичної допомоги не потребував. Виноробство – традиція, яка з давніх давен активно розвивалася на Закарпатті. Сьогодні наше вино знане у всьому світі. А найкращі його зразки завойовують найвищі нагороди міжнародних конкурсів. Про вирощування, збирання та зберігання п'янкого напою мої колеги дізнавалися від закарпатських виноробів. Всім добре відомо, одним з найпопулярніших занять закарпатців з давнини і до сьогодні є виноробство. Природа створила тут неповторну місцевість з особливим кліматом, який сприяє розвитку цієї культури. Це підтверджує знаний винороб нашого краю Василь Анталовський. Чоловік каже, на своїх виноградниках працює щодня вже багато років. Роботи вистачає і влітку, і взимку, і навесні. Виноград обв'язується для того, щоб регулюється навантаження на куст. Урожайність формується обрізкою. Це залежить від сили росту куста, скільки на нього можна лишати кілограм. Яким буде вино, залежить від багатьох факторів. Головне – це погодні умови, адже винограду потрібна достатня кількість і вологи, і сонця. Та велике значення має і ставлення до винограду самого господаря. Виноград – то є живий організм, він живе, його з ним треба спілкуватися ножницями, спілкуватися добривом, спілкуватися весь час під яскою, робити уход. Він не може вам нічого сказати, якщо ви з ним погано будете спілкуватися, значить він просто вам не вродить. Зараз під виноградниками у пана Василя 1,5 гектара землі. Свої перші вина почав робити ще у 90-ті. Розповідає, тоді виноградом засадив лише 40 соток і лише через 4 роки отримав результат. Чорний принц – це моя фішка, це унікальне вино, воно мною розроблено, і на Закарпатті практично такого вина ні в кого немає, як у мене. Це сімейний рецепт, він не розрушується. Поштовхом для розвитку виноробства у краї приватні винороби вважають законопроект авторства народних депутатів від Закарпаття Василя Потьоки, Роберта Горвата, Валерія Лунченка. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виноробства теруарних вин та натуральних медових напоїв передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. Це такий революційний прорив у виноробстві України. І без перебільшення, це перше за нашу незалежність, коли справді приватний виноробник отримав реальну змогу легалізувати. Цей закон кристалізує якраз тих, хто справді відноситься до виноробства як до свого майбутнього.
Також 3 жовтня Кабінет міністрів України затвердив форму та порядок реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази для малих виноробів, котрі хочуть виготовляти та реалізовувати власне вино. Відтепер винороби матимуть можливість отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації, яка раніше передбачала збір понад 140 дозвільних документів. Кабінет міністрів України затвердив довгоочікувану форму та порядок реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази для малих виноробів, котрі хочуть виготовляти та реалізовувати власне вино. Відтепер замість 140 дозвільних документів та дворічної бюрократичної тяганини і корупції необхідно лише подати декларацію відповідності матеріально-технічної бази, яка реєструється упродовж одного робочого дня. Малі винороби отримали максимально сприятливі можливості для розвитку своєї справи. Тепер справа за вами, панове. Вирощуйте виноград, збирайте урожай і створюйте високоякісне українське вино. Попри всі обмеження, які існували до прийняття законопроєктів, приватні винороби все ж знаходили вихід популяризувати цю культуру і таким чином розвивати туристичну галузь нашого краю. Вже з десяток років в різних закарпатських містах проводяться різноманітні фестивалі домашніх вин, на яких всі бажаючі виноградарі представляють свою продукцію. Я сам по спеціальності агроном-виноградар і частичку і виноробства, вчили мене, так що то у душі закладено, якої тяжко викоренити із людини, коли ти і 43,5 роки проробив у цьому радгоспі. Ну, радгосп розвалився, вирішив зайнятися на частній ділянці. Біля 15 соток посадив винограду. І ухажую за ними. Займаємося більше 10 років виноробством. Я як винороб молодий, в третьому поколінні вже. Дід усе навчив мене, всі кажуть, традиції, рецепти приготування домашнього вина. Участвую майже на всіх фестивалях і ярмарках Закарпатської області, навіть за межами Закарпатської області. Цікаво, що вино у давні часи пили не тільки задля задоволення, але й з гігієнічних міркувань, оскільки сира вода часто була збудником небезпечних хвороб та епідемій. А легендарний Гіппократ навіть рекомендував вино як універсальний лікувальний засіб. Тож тепер зрозуміло, звідки взявся поширений тост усіх за стіль, за здоров'я. І наостанок підбірка хороших новин, яких нам так часто бракує в повсякденному житті. Тож про події, які 100% піднімуть вам настрій в останньому повідомленні випуску. Дівчина зловила весільний букет, і її хлопець Меттю втік з весілля. Поки Рейчел Беслі раділа спійманому букету, Деніел Гілберт втік з пляшкою в руках. Це сталося на весіллі їх друзів. Слідуючи традиціям, Челсі жбурнула букет у натовп подруг. До нього відразу потягнувся десяток рук, проте всіх випередила Рейчел у червоній сукні. Вона стрибала від радості, розмахуючи квітами, коли її друг у жаху кинувся тікати. Відео стало вірусним в інтернеті, і багато користувачів коментують, що їх партнери в цій ситуації відреагували б так само. Чи намагався хтось із вас грати в наперсток? Вважається, що виграти тут неможливо. Проте схоже, що у собаки з наступного відео інша думка. Правила рулетки кінця 20-го століття, які називають самі наперсточники, начебто прості та зрозумілі. Потрібно відгадати, під яким з трьох ковпачків знаходиться кулька. Під час матчу чемпіонату Грузії з футболу між місцевим клубом Горі і Торпедо з Кутаїсі на стадіон вибіг пес. Відео того, що відбувається, опублікували на ютуб-каналі ОДН. Зазначається, що собака досить довго бігав полем і навіть встиг пограти з воротарем однієї з команд. Стюарти намагалися відвести його з поля, проте не вдало. У результаті пухнастого гравця зміг вивести футболіст кутаїстського Торпедо Давид Хурцилава. До речі, матч закінчився з рахунком 0-0. У Тарагоні, Іспанія, відбувся 27-й конкурс із вибудовування найвищих замків з людей. Цей конкурс проходить раз на 2 роки. Сенс в тому, що виграє команда, здатна зібрати і розібрати людський замок з найменшою кількістю падінь. Приз, який отримують переможці – 16 тисяч євро. Перші замки з людей в історії будували ще у 18 столітті. У 2010 році це змагання внесли до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Таким повідомленням я завершую випуск вівторка, а вже завтра ви побачите. Проблема пересічок, як вирішити питання із розмитненням. Про спілки проти суду, продовження історії. Таким позитивним повідомленням я завершую інформаційний випуск вівторка. Традиційно дякую вам за увагу, бережіть себе і нехай все буде добре. Для вас працював Євгеній Пасічник. Побачимось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!